Друзі, я приїхала в найбільший зоомагазин Відня. Він називається Кьоле он вивіска. І зараз покажу вам, як він виглядає, які товари вони продають, який ціноцінник на ці товари. Розкажу трошки по секрету і покажу продукти, які скоро будуть в Тозлі. Коротше, ходімо гуляти. Одразу при вході ось така величезна зона з смаколиками. Достатньо прикольно вона все оформлена. Тут ще от гризочки, гімалайський сирочок, різноманітні кісточки для кузіння. Далі в нас починається відділ з всілякими смаколиками. Підемо по цій стороні. Тут вітамінні добавки, тут окремо великі стенди з товарами для котиків. Просто подивіться, скільки їх. Тут і іграшки, і корми, і паштетики, і будиночки, і лежаночки, і все. Абсолютно все тільки для котиків. Це все ще воно. Далі закінчується ряд різноманітними цими кіхточками. Просто подивіться, які вони є здорові і взагалі який шикарний вибір. Скільки всього. І от туди далі під ескалатор так само. Далі, якщо піти сюди, тут невеличка зона для гризунців має бути. Ось там подалі. Тут різні товари, лоточки для котиків продовжуються ще. Дивіться, пісочок. Тофу, всілякі такі штуки. Тут вже товари для подорожей з песиками, різноманітні штуки, щоб собака могла зайти в багажничок, потім перегородочки, ну, коротше, такого формату, автокрісло. Тут у нас переносочки або для котиків, або для маленьких песиків. І тут вже починається відділ для собачок. Тут дуже багато лежанок. Просто подивіться, скільки їх. Тут у нас будуть корми в рядах, різноманітні паштети, сухі корми. Тут у нас все абсолютно іграшки. Тут корми в рядах ідуть, сухі от починаються. Дивіться, скільки всього. Так, тут різноманітні аксесуари для прогулянки, різноманітні сумочки, бутилочки, паски безпеки, взуття такого плану. Тут у нас знову ж таки корми. Тут різноманітні пелюшки, всілякі штуки типу бандажі, отакого плану. Тут у нас є зона грумінгу, різноманітні щіточки, машинки для стрижки. Тут от різноманітні шампуньки, далі там пледи та рушнички. І тут от все це смаколики, дуже багато різних смаколиків. Є і комерційні, є і некомерційні, якісь, я так розумію, вони на замовлення роблять, дуже багато всього. Просто подивіться. Тут трошечки іграшок і ці нашийнички, що ж світяться. Це ми вже от біля каси. Кас там достатньо теж, до речі, багато. Є, до речі, у всіх закордонних магазинах є стійка з літературою. Це прям топчик. Тут у нас зона замінців, багато всього, в основному тут німецькі бренди. От, в кінці там є наморднички ще трошки, і тут у нас повністю все в одязі. Ну так, достатньо хаотично воно все висить, і точно тут немає повної розмірної лінійки, але дуже багато всього. Зараз це буду показувати. От як виглядає, в принципі, стійки з одягом. Подивіться, як тут все навалено. Так собі, звісно, по зовнішньому вигляду. От тут приблизно все так само. Ніякої розвитної сітки там в виклиці ніхто не притримується. Але, в принципі, якщо проковирятися, я думаю, що можна знайти всякі сейлові пічки. Розумію, що закінчується сезон, тому саме раз щось розпродати залишки. По одягу в основному представлені саме німецькі бренди. Тут є Cloud 7, є Wolters, є трошки Hunter і якихось буквально пару новин, які, ну, я в перший раз, як чесно чую, навіть не знаю, чиї вони насправді. От дивіться, Cloud 7, дуже мені вони подобаються. По якості, по всьому, подивіться, які прикольні в них такі типу курточки є. Дивіться, яка краса всередині. Взагалі там і підшлеєчку он проріз є. І подивіться, цей воротничок не дуже якісно пошитий, мені прям дуже подобається. Колір насправді виглядає набагато краще. І є отакі от курточки, вони на пуху, теж по типу попонки. Подивіться, які кольори, прям дуже мені подобається. Якщо казати за амуніцію, то найбільший вибір – це, звісно, німецького Хантера. Дивіться, скільки кольорів, різноманітні текстури. Є і шкіра, є і біотан, є от шкіра навіть жовтенька, така, наприклад, і є соти, є абсолютно все. І шеєчки, і нашийнички. Купа всього просто. Це все Хантер. Далі починається Фретландова, така невеличка стійка, це теж Німеччина, але мені вони, якщо чесно, не дуже подобаються. Оце теж німецьке.
Знову ж таки, всі ці маєчки, вони анатомічно неправильні, ми якби такого взагалі не продаємо, я тут навіть не підскажу, але подивіться, скільки тут цього добралося. Тут біотанові різні повідці, рулеточки флексі, як завжди, і дуже багато різноманітних цих намордничків. Є і баскетвілька, є і хантер, є якісь оці місцеві з біотану роблять. Тут ще, до речі, біля входу є столик з різноманітними інтерактивними іграшками, тут в основному тріксі, і є пошукові килимочки від Хантера. Так, Хантер робить такі штуки, але до України, то на превеликий жаль, не доїжджають. Але ми скоро будемо цю штуку робити самостійно. Такий спойлер. Що стосується саме корму, то тут дуже багато всіх цих відомих марок, про які ми з вами знаємо. І є дуже багато нам невідомих, але це місцеве виробництво, це або Австрія, або Німеччина. Але все воно ще представлено в різних фасуваннях. Є як маленькі упаковочки, от, наприклад, і так і великі мішки. Прям класно. Є ще з чого вибрати. Є така достатньо велика зона для догляду за ротовою порожниною. Тут різноманітні зубні пасти, але знову одне тріфсі усюди. І це прям біда, якщо чесно. Педігрі, якісь гризучки. От, є Едгард Купер, тут дуже багато різних погризушок. Фінвес є погризушки. Ну і такі більш дешеві, типу Пуріна, і он знизу цей педігрі. В цих великих зоосупермаркетах завжди серед смаколиків дуже багато цього всякого для гризіння, шкідливого достатньо. І от такі всякі дешеві тріксівські смаколики, всякі мусоподібні, якісь джерки, все на світі. От. Ну, коротше, це от то, що мені саме в таких великих супермаркетах прям супер не подобається. Це теж якийсь незрозумілий треш, якщо чесно. От я б таке, наприклад, своєму песу не давала. Загалом, от я проходжу вже там 4-й ряд, от основна маса смаколиків саме такі. Оце все намотано на ці білі кісточки, ну це прям вбивство. Вбивство для тварини. Як би вони його не любили, будь ласка, не давайте такого. Але от бачите, як воно тут теж користується попитом, дешеве, смачне, собачка просить. Подивіться, скільки його. Прикольно достатньо оформлено, типу тут такий барчик також для песиків. От. І тут дуже багато всього. Воно все фасоване насправді, тобто нічого не лежить відкритим. Ви просто собі вже шукаєте те, що вам хочеться, і купуєте пачечками. Є щось, звісно, поштучно. Роги оленя, куди ж без них. Палички, вон там кавові бачимо. Тут рибний відділ. Дуже багато цього. Прям є великі пакети, в великих пакетах, бачите, вушки є яловичі, кролячі, боже, 2,5 кг вушей. Щастя. Тут стоять холодильники вже з м'язком, це для тих пасіків, які на натуральному харчуванні. Плюс тут одразу над холодильниками стоять різноманітні добавки. Ну, знову ж таки, до раціону бар. От тут також, подивіться, тут м'яско, а на поличках вже сушені овочі, фрукти, все, що також додається до раціону. Далі, тут у нас так само все для барфу, є спеціальні пакети для того, щоб перевозити це все. Тут різноманітні гризушки, трахеї, жили. Ось. Скільки всього. Ох, клас, яку квіточку можна купити. У нас модно продавати вже бусики всякі для песиків. От. А подивіться, які тут вони продають. З бурштину. Якщо ми говоримо за лежанки, то вкотре повторю, не бачила кращої якості, ніж шия України. Не всі, звісно, виробники, але найпопулярніші дуже сильно відрізняються від того всього. Повернулася до куточку грумінгового. Знову ж таки, типу великий магазин, дуже багато продуктів, але все тріксів. Ті шампуні, від них просто собаки висипаються. Ну, я не знаю, як... Коротше, в мене немає слів. Я розумію, що це, можна сказати, місцевий виробник, і ціна хороша, але все ж таки, хоча б мати якусь альтернативу. А її тут просто немає.
Боже, мене розпирає гордість, що раніше за Конгом ми їздили за кордон, а тепер всі ці іграшки, особливо м'які, ще в більшому асортименті, тепер представлені тут. Це, звісно, прям розрив. Дуже багато різноманітних іграшок з такої натуральної тканини і з дерева. Я хочу нагадати, що ці іграшки вони достатньо специфічні і небезпечні. Типу для дорослої собаки собака може вирвати оці канати, а для песика дерево може бути затвердим. Тобто у цих іграшок прям дуже з обережністю підходьте. Ну і оці взагалі які з канатами, наприклад, це іграшки вже для все ж таки більше для куців або іграшка не для дому. Тому що ці не такі дуже швидко будуть в шлунку вашої собаки. То це з тим треба обережно. Оце, наприклад, взагалі для цуців прям топ був. Але досі ми бігаємо з відкритим ротом до іграшок Хантер, оскільки їх дуже мало в Україні, насправді. А тут прям в повному асортименті. Боже, яка змія! Боже, чіпот мені оцінив. Я думаю, що з нею я і поїду. І подивіться ще, от які вони класні вообще. Дуже шкода, що їх немає в Україні. Прям дуже-дуже. Дуже класні. Клас зі шкіри. Ну, як завжди, також представлені Тріксі, ну, дуже великому, до речі, в асортименті, і такі максимально прилічні їхні іграшки, зовсім трошки тонкої резини, яка така достатньо небезпечна може бути для більшості, але, в принципі, дуже прям непоганий вибір іграшок. А ще, до речі, Тріксі представлена оця лінійка Dental серії. До речі, оцей варіант дуже непоганий. Особливо, якщо ви його купуєте за кордоном. Дуже відрізняється якість, до речі, у цих іграшок, тих, які ми бачимо в українських магазинах і які за кордонах. Оцей м'ячик, наприклад, він набагато кращий, ніж оцей за якістю. Я б рекомендувала саме оцей варіант. У нас теж, до речі, він є. Або от щось такого. Як тільки безбожно перестану збирати бренди на український ринок, обов'язково куплю собі 100 і обов'язково поставлю в нього ось таку штуку. Прям вони мені дуже подобаються. І думаю, що тоді ми заведемо їх в країну, до речі, щоб і ви могли такою функцією також користуватися. Так, тепер ми переходимо у відділ з товарами для котиків, тому що мені, наприклад, тут дуже подобається, взагалі дівчатки подобається, що котики тут не такі недооцінені, як в нас, і відділ, що для песиків і котиків максимально рівносильний по кількості товарів. От, наприклад, де ви бачите? Стільки іграшок для котиків, плюс їжа, її прям дуже багато. І просто от подивіться, як це все красиво виглядає. Ці товари, до речі, фірмують до Тодлі. Це все зовсім скоро буде. Взагалі дуже велика кількість товарів для котиків буде додаватися в Тодлі, ми будемо показувати. А зараз давайте покажу, що тут взагалі є. Відділ починається з різноманітних снеків. Це і сушене м'ясо тут, різноманітні подушечки з начинкою, різних знову виробників, є бюджетні знову ж таки, навіть там от віскаси і все інше, воно тут представлено. Є ті, які якісніші і подорожчі. Це популярна марка Чуїс, це Lucky Lou, це також виробник той самий, що і робить смаколики Чуїс. От тут у нас далі дуже велика кількість сухих кормів, ну така ситуація як з песиками. Є і ті всі супервідомі, і якісь місцеві. Тут у нас дуже багато консерв, паучів різних, подивіться, всього. Вони все такі яскраві. От. Знову ж таки, різна цінова політика.
Тут ще дуже велика кількість різноманітних інтерактивних іграшок для котиків. Подивіться, які там є. Здоровенні. Клас. Знову ж для котиків є зона для грумінгу, є ці всі автоматичні поїлки, є різноманітні доглядові штуки. Дивіться, скільки різних фонтанчиків, тут дуже багато мисочок. Ой, всяких різних. О, оце моя тема. Але вона пластикова, це мені не подобається. Загалом магазин двоповерховий, на другому поверсі ще є окрема зона для пташок і окрема зона для гризунів. Ходімо, подивимося. Мені не подобається там те, що є така загорожа, в якій живуть живі тваринки. Я це не дуже люблю, але скажу вам. О, до речі, вони. О, тут дуже велика кількість різних товарів. Взагалі дуже багато. Я просто в них не розбираюся, але загалом просто подивіться, скільки всього тут є. Ой, тут мишки живуть. І тут ще подивіться, яка кількість взагалі товарів для рибок, акваріуми, декор в акваріумі, підсвітка, фільтри. Дуже багато всього. Тут ще все для тераріумів, також декор, акваріуми. О, темно все, просто подивіться. Чесно, я прям дуже втомилася тут гуляти, але знову ж таки, я би дуже хотіла, щоб нам вдалося створити ось такий величезний гіпермаркет для тварин, але з дуже якісними якраз товарами. Я розумію, що є там різна можливість так, купувати там речі дорогі і більш дешеві для ваших улюбленців, але ми ж все ж таки переслідуємо цілі якраз якості, і тому було би дуже круто, якби ми змогли створити отакий величезний магазин, але тільки з крутими товарами, оскільки саме тут, можливо, 70% вже такі більш низькоякісні, більш дешеві продукти. Але в будь-якому випадку магазин прям дуже достойний для того, щоб його відвідати, оскільки ті, які знаходяться в центрі, вони зовсім маленькі. І навіть якщо там продукти кращі по якості, але їх настільки мало, що там просто не можна, немає на що дивитися. І загалом забула сказати, що у нас є вже огляд на найбільший зоомагазин Баварії. Тому ми додаємо тут лінк, переходьте звідси.